стабільно в важкому стані досі перебуває дворічна дівчинка, яку в ніч на 2 листопада порізала рідна матір. Про це розповів медичний директор з хірургічної роботи Волинської дитячої лікарні Ігор Дородних. Лікар зазначив, що, як і раніше, дитина перебуває в реанімації. За нею цілодобово стежить медперсонал, провідує малечу і батько. Ігор Дородних запевнив, нині всі необхідні для лікування маленької потерпілої препарати в медзакладі є. Нагадаємо, трагедія сталася в одній із квартир багатоповерхівки на проспекті Молоді. Лучанка з невідомих причин нанесла поранення гострим предметом собі та своїй дворічній донечці. Нападниця теж перебувала в реанімації, однак її стан стабілізувався. Що призвело до таких дій матері, буде з'ясовувати поліція.